Авточеркаській школі номер 26 розгромився справжній кулінарний цех. Закривають тушонку для наших бійців. Сьогодні готують перепелів. На момент прибуття нашої знімальної групи сюди пролунала повітряна тривога. Усі сховалися в укриття. Щойно дали відбір, повернулися на кухню. Як бачите, робота кипить. Заготівлю провізії для бійців тут почали із 7 березня. Я прийшла сьогодні на 8 годину. Ну, як закінчиться робота, то йдемо. Бажаючих долучитися не бракує. Хочеться бути корисними, а не нервувати перед телевізором вдома, говорять волонтери. Помагаємо нашим хлопцям. Віримо в перемогу, бажаємо всього найкращого. Наша Україна буде найкраща в скорому. Я вірю в це, і ми всі віримо. Першу партію курятини здобули силами міського департаменту освіти. Потім підключилися небайдужі підприємці. Лише сьогодні підвезли 120 кілограмів річкової риби. Тепер вона уся у банках. Дві ложечки олії, півтори ложечки солі, лавровий листочок і чорний перець, чорний горошок. Все. І зажарочка смачна, да, олійка, томатна паста. Все є, буде все смачно, так що ми з України. Поряд закривають останні банки із перепілками. Тушок волонтери привезли аж півтонни. Увесь цей об'єм встигли переробити між сигналами повітряної тривоги за півдня. Вже десь 1300 банок ми закатали. Сьогодні ми роздаємо частину ще по автоклавах ті люди, які нам допомагають. От перші два дні допомогло нам трішки підприємство, воно масово забирало банки. Вже готову тушонку із Черкас розвезуть на позиції до наших захисників зі Збройних сил України. Марія Гаврилян, Сергій Косенко, Вікка новини.